Вітаю вас у студії «П'ятого каналу». З вами Андрій Сусленко. Це «Геополітика». Сьогодні ви дізнаєтеся ось про що. Чи справді збільшився у Сирії контингент Російської Федерації? Чому король Саудівської Аравії літав до Вашингтону? Хто переможе у виборах у Гватемалі? І ми розкажемо також про аферу сторіччя у Молдові. Усе це ви дізнаєтесь сьогодні у програмі «Геополітика» з Андрієм Сусленком. Ну а розпочинаємо ми з інформації про те, чи справді збільшилася кількість російських солдат у Сирії, а також про причини та про можливі наслідки. Дивимось. Сирійська криза продовжується. Четвертий рік поспіль в країні точаться бої за владу між урядовими військами Башара Асада та повстанцями опозиційних сил. З недавніх пір до конфлікту приєдналася і Ісламська держава радикальних ісламістів, яка стрімко розширюється та набирає нових солдат. Але роздерта війною, країна вже давно зникла зі шпальт популярних у світі видань. Тепер вона поступово знову стає проблемою номер один. Багато в чому завдяки Росії, яка за повідомленням британського видання Daily Mail надсилала війська на допомогу режиму Башара Асада ще з квітня. Про це свідчать знайдені журналісти. Містами фотографії російських солдат та найманців в соціальних мережах, зроблених з околиць міста Тартус та столиці Дамаску. На них видно, як росіяни у військовій формі позують зі зброєю та сирійськими військовими. На одному з опублікованих відео є навіть російська військова техніка, хоча повідомлень про їх активну участь у конфлікті ще не надходило. Раніше російські війська в невеликій кількості дислокувалися лише на військово-морській базі в Тартусі, побудованій в радянські часи, та слугувала переважно як пункт забезпечення паливом та матеріалами транзитних суден. Проте віднедавна росіяни розгортають військову базу поблизу портового міста Латакія. За даними анонімного джерела в американському уряді, хоча поки що не видно значних російських сил в Сирії, ця військова база може прийняти близько 1000 солдат. А для додаткового захисту будуть встановлені зенітні комплекси та побудована злітна смуга. Як повідомило інформаційна агенція Reuters з посиланням на свої ліванські джерела, деякі російські військові вже неодноразово брали участь у зіткненнях на стороні сирійських військових, хоча і досі в невеликій кількості. Втім, офіційна сирійська влада відмовляється визнавати присутність російських військових на території країни. В Сирії немає жодного російського військового ні на землі, ні в морі, ні в повітрі. Це все вигадки західних розвідок, щоб показати слабкість нашої армії і неможливість воювати без допомоги союзників. Таку заяву зробив міністр інформації Сирії Омран Аль-Зубі. Посилення російського контингенту занепокоїло Сполучені Штати, які підтримують опозиційних повстанців. Завдяки тиску на Болгарію країна закрила свій повітряний простір для російських вантажних літаків, маючи серйозні підозри щодо їх місту. У нас є достатньо інформації щодо вантажу цих літаків, щоб заборонити їм летіти до Сирії, прокоментував скасування рейсів речник болгарського міністерства закордонних справ. Офіційний Вашингтон вже попередив, що розгортання російських військ може призвести до швидкої ескалації конфлікту. Але перед сирійським президентом, якого звинувачують в використанні хімічної зброї, зараз стоїть серйозна проблема. Коаліція країн Європи та США проти Ісламської держави набирає силу, але вони не допоможуть зберегти йому владу, на відміну від його давнього союзника Росія. Тож можна прогнозувати подальше збільшення російської зброї та військ у регіоні і подальші посилення боїв, але вже за участі російських солдат та найманців. Повертаємось до студії «П'ятого каналу». З вами Андрій Сусленко, це «Геополітика». Зараз у студії ми зможемо трохи краще і глибше зрозуміти, чому настільки важливою для Російської Федерації є присутність хоча б на військовій базі у Тартусі у Сирії і коли ця сирійська криза зможе закінчитися, якщо зможе. Допоможе нам Ігор Симоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Ігорю. Доброго дня. Дякую, що ви зголосилися стати частиною цієї передачі. І ось дуже цікаво, завжди не просто розуміти Близький Схід, нерідко про це говорять. І нам, як звичайним людям, українцям, хочеться краще зрозуміти, для чого взагалі зараз Російська Федерація начебто збільшує свою присутність військову у не лише у Тартусі, де знаходиться їх військова база, а взагалі у всьому регіоні. Чому історично цей регіон взагалі важливий для Російської Федерації? Ну, для цього, щоб відповісти на ваше питання, треба кинути оком на початок, кінець 80-х, початок 90-х років, коли розвалився Радянський Союз, і коли практично Росія, як правоприємник Радянського Союзу, втратила практично всі позиції на Близькому Сході. Або, принаймні, на тривалий час не могла вже впливати на політичні процеси, які там відбуваються. По суті, без Росії, або без активного включення в Росії відбувся мирний процес на Близькому Сході.
і всі перипетії цього мирного процесу. І лише з початку 2000-х років Росія, отримуючи додаткові можливості і фінансові ресурси, вона намагається поступово відновити свої позиції на Близькому Сході. Чому на Близькому Сході важливо для Росії? Тому що це статус. Це статус, а це статус чого? Наддержави? Це статус наддержави, тобто це намагання увійти в ту саму річку, яку свого часу, зрозуміло, цього практично неможливо, але вони намагаються увійти в ту саму річку. Тобто спробувати через Близький Схід, через посилення позицій на Близькому Сході стати над державою і, відповідно, мати рівні позиції і рівні переговорні позиції з Сполученими Штатами Америки, в першу чергу. Ігор Миколаївич, а це тому, що неоімперські свої бажання таким чином Російська Федерація намагається якимось чином втілити? Ну, ви бачите, що вся риторика російських керівників, вона зав'язана на статусі. Тобто, практично, тут це дуже важливим є елементом і зовнішньої, і внутрішньої політики Російської Федерації. Ну і зараз, останній тиждень, усі світові ЗМІ прикуті до того, що відбувається у Сирії. Майже кожне велике відоме видання, і BBC, CNN, усі інші виходили з заголовками Reuters, в тому числі, навіть з ексклюзивною інформацією про те, що збільшиться присутність військових Російської Федерації у Сирії. І надзвичайно цікаво зрозуміти, чому саме зараз. Треба подивитися на початок серпня місяця, коли російська влада, російське міністерство закордонних справ намагалося зондувати можливість приєднання до антиїдилівської коаліції як окремих акторів режиму Башара Асада і курдів. І тоді в переговорах з Саудівською Аравією виникала ця можливість, ну, або принаймні обговорювалася така можливість, і ми знаємо, що сторони не досягли спільних якихось результатів, і, відповідно, Саудівська Аравія, в першу чергу, відкинула таку можливість легітимізувати режим Башара Асада. Для Башара Асада, без сумніву, для алавітської меншини, і, власне, яка особлює режим Башара Асада, є дуже, ну, життєво необхідним не просто легітимізація, а підтвердження ключових світових гравців легітимності цього режиму і відмова від спроб його повалення. Це ключова життєва необхідність. І Башар Асад, відповідно, тисне, розуміючи ці амбіції росіян, розуміючи намагання відновити статус наддержави, він також намагається гратися з Росією. Він пропонує їй, умовно кажучи, кроки на підвищення її статуса в рамках Близького Сходу. У відповідь він хоче, щоб Росія здійснила все необхідне для того, щоб зберегти режим. Це ключове питання. І якщо політичними, дипломатичними заходами Росії зараз не вдалося це зробити, то, очевидно, перед Росією постає питання військових заходів. Ми поцікавилися у наших колег і з океану, і з Сполучених Штатів, як вони дивляться на розвиток подій зараз у Сирії. Микола Воробйов, наш колега, дав свої коментарі. Давайте подивимось. Увічився ли он? Тобто, було переміщення, Росія вже підтримує, фактично, Асада з початку конфлікту 2019 року. Тому немає подробної інформації, я поки в ключ-источниках не бачив. По поводу того, скільки там російських солдат, які завдання вони там виконують. Они могут, а, просто охранять порт, б, ну, статус, который у них там остался, единственное, на Средиземном море советского времени, б, они могут защищать, там, прикрывать колонны, либо инструктировать Асада, его войска, то есть не брать непосредственное участие в боевых столкновениях, в, они могут брать участие в боевых столкновениях против исламистов, так называемой свободной сирийской армии, которых воюют, против Асада, Д, они могут быть там на случай, если Америке понадобится помощь для того, чтобы ударить по ИГИЛ. То есть мы, ну, тут вот все, что фотографии, да, окей, я их видел, но они ни о чем не говорят. Повертаємось до студії П'ятого каналу. Це «Геополітика» з Андрієм Сусленком. Ми продовжуємо. Юрій Миколаївич, ось така думка зі Сполучених Штатів українця, які спілкуються багато з конгресменами. Справді цікаво. Цікаво, що немає прямих доказів, начебто, присутності, збільшення присутності військових Російської Федерації у Сирії. Проте є величезне занепокоєння, яке Джон Керрі вже, здається, 2-4 рази за ці дні тільки виголосив. І міжнародна спільнота також занепокоєна. Міжнародні ЗМІ, європейські ЗМІ також про це багато пишуть. Франсуа Олан та інші багато говорять, що зараз час
коли потрібно щось нарешті діяти. І от у мене до вас питання: час діяти з чим? З ІГІЛом чи з режимом Башар Асада? Тому що з'явилася інформація контроверсивна, що Сполучені Штати ж є ворогом, начебто, режиму Асада. Та проте деякі європейські, французькі, зокрема, сили говорять про те, що треба залишити Башар Асада на своїй посаді, адже він єдиний, хто може залишити мир в регіоні. Ця тема, якою власне активно лобіюють ті ж самі російські політики, і саме для них такий варіант розвитку подій найбільш прийнятний. Якщо ми подивимося на позицію американців, то слід сказати, що там немає хороших хлопців в регіоні для Сполучених Штатів Америки, і тому можна пояснити, чому така позиція доволі стримана, чому Сполучені Штати Америки, значить, здійснюють про які превентивні заходи в рамках антихаліфатівської коаліції по нерозповзанню халіфату далі, втримуванні його в певних межах, але не здійснюють ніяких таких більш активних кроків для проведення наземної операції, яка б могла б знищити халіфат. В будь-якому випадку, мені здається, що ключові союзники на Близькому Сході, арабські, в першу чергу, союзники на Близькому Сході, абсолютно не зацікавлені в тому, щоб режим Башара Асада залишився на своїй посаді. В тому числі, дивіться, риторика американців доволі чітка і зрозуміла, що, власне, режим Башара Асада, в першу чергу, винний в тих злочинах, які здійснюються на території Сирії. І саме через ці злочини відбулася радикалізація і ісламізація в цій країні. Ну, але тут же звинувачують цьому Барака Обаму в тому, що він свого часу просто не виступив зі стальним кулаком. І не уберіг від цього. Ну, політика Барака Обами – це політика все-таки досягнення результатів через переговори. А не чи... Тобто у нього є негативний спадок, який дістався йому від республіканців. Відповідно, він намагався проводити абсолютно іншу позицію. Якщо подивитися на результати переговорів, то в свого часу, коли була криза щодо хімічної зброї, так, то ну, врешті-решт досягнули необхідного результату. І хімічна зброя була, або, скажімо, процес хімічної винищення хімічної зброї в Сирії, він розпочався і, очевидно, завершився. Я просто не знаю, чим це, власне, закінчилося. Але і з цієї точки зору, якщо ми поставимо на терези життя американських солдат, економічні втрати, власне, нову війну, в яку можна легко війти, а дуже важко вийти, і конкретний результат, то, без сумніву, це був успіх Барака Обами, успіх політики Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ніхто, можна було передбачити, звісно, виникнення і ISIS-у, і ДІЛу, можна було передбачити і те, що громадянська війна буде закручувати цю спіраль насильства, але, ну, в будь-якому разі, це не лише Сполучені Штати Америки мають відповідати за це, а Росія, яка фінансово і зброєю впродовж всієї громадянської війни в цій і підтримує режим Башара Асада, несе так само повноцінну відповідальність за це. З Америки ми взяли ще один коментар. Наша колега Тетяна Ворожко з «Голосу Америки» зголосилася, так тавтологічно, допомогти нам зрозуміти, як саме американці дивляться на цю проблематику. З'явилася інформація про те, що зараз росіяни будуть свої казарми вже в Сирії. Давайте Тетяну послухаємо. Базуючи на тих інтерв'ю, які опубліковані, скажімо, анонімних в «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост», Вашингтон підтверджує наступне. Те, що з Росії в Сирію був доставлений таке містечко, казарми для солдатів, для військових, де можна розмістити 1000 або і більше військовослужбовців. Тобто їх зараз будують. Військовослужбовців такій кількості ще немає, але от їх буде там де жити. І також туди доставили пересувну систему, портативну систему керування повітряним рухом. Тобто так само Росія готується до повітряних ударів. І була інформація про те, що Росія посилює протиповітряну оборону сирійського режиму. І також, що Сирія запросила в Росії літаки і військові гелікоптери. Повертаємось до студії «П'ятого каналу». Це «Геополітика» з Андрієм Сусленком. Ігор Миколаївич, повертаємось. Стратфорд також дає інформацію про те, що справді будуються біля літак і зараз відбуваються будівні процеси, які начебто робить Російська Федерація. Начебто. Є знімки супутників, які зараз можна на екрані буде побачити. Ми бачимо, що будуються і військові бази, і казарми, будуються також злітно-посадочна смуга. Чи не є це прямим доказом, власне, того, що збільшується там військова присутність Російської Федерації? Так само є свідчення про те, що російські літаки
російські безпілотники активно беруть участь, якщо не в бойових діях, то принаймні здійснюють активну розвідку позицій, поміркованої опозиції чи Аль-Нусри. Але це дуже цікаво, що якраз Росія говорить про те, що вона готова воювати з халіфатом, а по великому рахунку бази, які вона формує в Латакі, вони спрямовані в першу чергу проти сил поміркованої опозиції і ісламістів, які підтримує Саудівська Аравія. Тобто це абсолютно не передбачені, власне, для війни проти халіфату. Остання інформація, яка в нас була, Башар Асад, власне, знаходився десь неподалік від Латакі, і це саме те місце, де зараз, за інформацією від різних ЗМІ, збільшилася кількість контингенту Російської Федерації. Такий взаємозв'язок цікавий. Ну, дивіться, якщо там виникає військова база, якщо ми припускаємо, що там так виникає російська військова база, причому там і повітряна військова, і морська база в Тартусі, якщо там, ну, справді кількість російських військ збільшується, то можна уявити собі, що ця морська піхота, яка спрямована в цей регіон, вона буде забезпечувати охорону периметру цих військових баз. Значить, ми можемо, ситуація там може бути подібною до того, що була в 50-ті роки в Малайзії чи в 60-ті роки в В'єтнамі, коли спочатку, власне, військові бази і підтримка військової і воєнспеці, які воювали на боці, там, скажімо, південного В'єтнаму або там малайзійських сил проти партизан, потім, значить, підрозділи, які так чи інакше опиняються під ударом, вони змушені діяти більш агресивно, тобто кількість людей збільшується, вони вже безпосередньо змушені вступати в бойові дії, і відбувається ескалація. Тобто цілком можливо, що що ситуація, звісно, тут порівнювати 100% не можна, але цілком можливо, що ситуація стає подібною до початку в'єтнамської кампанії, коли військові будуть змушені через питання безпеки втрутитися в громадянський конфлікт, російські військові втрутитися в громадянський конфлікт в Сирії. І тут, власне, ми підходимо до конспірологічної теорії, трошки на сам кінець нашої з вами зустрічі. Петро Порошенко на саміті ЄС сказав, що останні дні були найкращими в військовому плані. Жодного пострілу, жодного загиблого чи пораненого. Чи можливий такий ось геополітичний обмін Сирії на Україну? Я не думаю, що це можливо. Очевидно, що Росія, я б сказав, що Росія просто азартний гравець, і принаймні не Росія, а Володимир Путін. І це, як знаєте, гравець на гроші. Тобто він все одно вважає, що він виграє, да? Оскільки йому щастило, і раптом от не пощастило. І він абсолютно впевнений, що наступний раз йому пощастить. Тобто це все-таки не якийсь розмін, не якась геополітика в широкому розумінні цього слова, а це все-таки політика Росії, політика лідера, яка спрямована на те, що він абсолютно вірить в свою місію, в своє призначення. Тобто і відповідно ніхто не може йому заперечити. Юрій Миколаївич, вам дуже дякую, що ви взяли участь у цій частині передачі. Далі ми хочемо з конспірологічної теорії трохи продовжити. Тетяна Ворожко також розказала нам, як в Америці дивляться на можливість обміну України на Сирію. Давайте подивимось. З того, що я спостерігаю за зовнішню політику Білого дому, і те, що я вивчала зовнішню політику США в університеті тут, в Огайо університеті, вони так не мислять, вони не міняють. Тобто є конкретна, не міняють країни на країну. Тобто є конкретно проблема з Сирією, є такі можливі шляхи вирішення, є проблема з Україною, є шляхи вирішення, є окремі сили, які впливають на вирішення конфлікту в Україні, конфлікту в Сирії. І, скажімо, позиція США щодо України, вона, в принципі, більш-менш зафіксована, тобто допомога Україні є в бюджеті. Так само Росія визначена як одна з найбільших загроз безпеки Сполучених Штатів в національній стратегії, в доктрині щодо національної безпеки Пентагона. Тобто, що зараз є така певна підтримка, і експертна підтримка, і підтримка на рівні суспільства, і в Конгресі, що Україну треба підтримувати, допомагати. Єдине, що, звичайно, залишається питання, як саме. Але, щоб зараз сказати, що ні, ми вважаємо, що Росія весь цей час
була права, ну це нереально. Тобто не може Вашингтон такого зробити. Тобто в такому вимірі, ну тобто вони не живуть в такому вимірі. Повертаємось до студії «П'ятого каналу». Це «Геополітика» з Андрієм Сусленком. Ми продовжуємо. І зараз до нас у гості прийшов дипломат Андрій Василовський. Андрій, вітаю вас. Дякую, що ви завітали до нас пояснити краще те, що відбувається нашим глядачам. Ось така теорія, про яку Тетяна Ворожка говорить, і дуже багато ЗМІ в Україні, в тому числі, про начебто обмін і розмін Україна-Росія, особливо перед Генеральною асамблеєю ООН, де буде виступати Володимир Путін, і Петро Порошенко, і Барак Обама. Є теорія, яку я хочу, щоб ви підтвердили чи спростували, що таким чином, збільшуючи кількість військових у Сирії, Путін відводить увагу від Криму і України. Безперечно, я можу тільки погодитись з тим, що підвищуючи ставки десь в іншому місці, і особливо в тому місці, яке важливе для американців і для Європи, Путін зменшує увагу американців і Європи до України і, відповідно, полегшує собі свою політику проти України і в Україні. Тобто з цим можна погодитися. Інше питання, чи це розуміють в Вашингтоні, в Брюсселі і в європейських столицях, і що вони збираються з цим робити. А як ви думаєте, що вони будуть робити з цим? Взагалі цікава реакція, власне, і Вашингтона, і Брюсселя, дипломатична. Згоден, цікава реакція, вона вже є. Чомусь Лондон висунув свій власний план врегулювання в Сирії, і цей план полягає в тому, що треба дати 6 місяців Башару Асаду, а в цей час разом перемогти Ісламську державу, а за ці 6 місяців підготувати демократичні вибори в Сирії і потім їх провести. План цікавий, але тільки для тих, хто вперше чує про це, тому що власне, це ж саме пропонувалося і 2-3 роки тому. Асаду давався якийсь період, а потім нібито мали бути демократичні вибори. По-перше, в країні, зруйнованій реально війною, провести через півроку демократичні вибори є фантазією. 4 мільйони біженців, 250 тисяч, як мінімум, загибли. Це ще мільйони сімей, які зруйновані. Економіки немає, немає зв'язку, немає нормальних засобів пересування. Навіть нафти багато не добувається за даними Блумберга. Так, все менше і менше. До того ж, її, власне, не вистачає вже цього, її власного видобутку. Тому проводити через півроку вибори – це нісенітниця. Але це спосіб Лондона якось зіграти. Париж веде свою гру, з'являється Саркозі, який каже, що він, от як тільки прийде до влади, він все владнає. А як владнає? Мабуть, так само, вибачте за, може, не дипломатичний вираз, мабуть, так само, як він владнав це свого часу в Грузії у 2008 році, коли нібито він зупинив Путіна, так він у всякому разі говорив, а потім виявилося, що Путін залишився, а Саркозі пішов. І все те, що залишилося російське на Кавказі, і, зокрема, в Грузії, воно тільки з того часу просунулося вперед. Воно нікуди не пішло. Андрій Іванович, ми також з Лондону взяли коментар про те від росіянин. Це Микола Кажанов, консультант програми «Зовнішня політика і безпека Московського центру Карнегі». Він досить докладно розповів нам, чому саме Російська Федерація підтримує режим Башара Асада. Давайте послухаємо, адже після цього він сказав ще багато цікавого. Фактически можно говорить о том, что все ведущие мировые страны, мировые как и страны региональные, они на данный момент в этот конфликт вовлечены. Задача России – это выполнение своего определенного плана касательно Сирии, который заключается в том, чтобы ликвидировать источник нестабильности на Ближнем Востоке, который притягивал и собирал бы вокруг себя радикальные силы. Однако этот план, в принципе, как идея, он поддерживается и разделяется практически всеми вовлеченными в конфликт сторонами, в том смысле, что войну нужно прекращать. Ну, как, собственно говоря, ведущие игроки видят сам процесс достижения этой задачи, он существенно различается. То есть с позиции той же России необходимо в первую очередь создать анти-игиловскую коалицию, также запустить постепенно переговорный процесс и лишь потом начать обсуждать вопрос возможности трансформации существующего в Сирии режима. В то время как для большинства западных и региональных игроков первостепенной задачей является отстранение от власти непосредственно самого Асада.
Повертаємось до студії. Крім цих слів, Микола Кажанов сказав нам по скайпу, що в разі, якщо така виникне необхідність, воювати на два фронти у Російської Федерації, ну, умовно, так, щоб присутність російських військ в Сирії і на сході України підтримати, то, на думку Кажанова, не вистачить економіки у Російської Федерації. Мабуть, він погано знає Російську Федерацію. А на три фронти можна? А на які три фронти? А можна продовжувати фактично агресію проти тої ж самої Грузії. Можна, як це було зроблено кілька місяців тому, відібрати ще десяток квадратних кілометрів. Можна захопити частину нафтопроводу Баку-Супса. Можна просунутися на віддаль 600 метрів до основної стратегічної траси в Грузії, схід-захід. Це все можна робити. Я вам скажу більше. Нещодавно, місяць тому, російські залізничні війська почали відновлювати залізницю між містом Очамчирі і існуючим кордоном з Грузією. А з якою метою? А з якою метою? Ну, щоб поліпшити забезпечення місцевих жителів, звичайно. Саме з цією метою в 2008 році вони протягнули цю ж саму залізницю від міста Сухумі до міста Очамчирі. Тепер в Очамчирі стоять російські війська. Тепер вони тягнуть цю лінію далі. Можливо, не йдеться про війну. Можливо, не йдеться про новий наступ. Можливо, не йдеться про захоплення. Але всюди або будуються військові бази, або ми відвідуємо Курили в особі прем'єр-міністра, або ми хочемо допомогти Таджикистану, значить, відновленні його збройних сил. Росія має достатньо сил і засобів за рахунок збідніння власного населення, і власне населення, на жаль, цього не усвідомлює. Тому говорити про те, що два фронти не витримають, чи три фронти не витримують, на жаль, витримають. Повертаючись до сирійської проблематики, і мені цікава ваша думка як дипломата. Як ви думаєте, ваша, і можливо, українську позицію ви знаєте, режим Башара Асада справді здатен зробити мир на Близькому Сході знову, повернути його? Складно сказати, тому що Башар Асад, скажімо, 8 років, 10 років тому і сьогодні – це різні режими, різні люди. Коли ви ведете війну, то ви мимоволі стаєте все більш і більш агресивними. І в цьому плані режим Асада деградує і стає саме таким агресивним. І тому з кожним днем ускладнюється можливість досягнення домовленостей. Крім того, ми знаємо, що є проблема і у так званої поміркованої опозиції. Це люди, які частково теж не довіряють один одному і які загрожені, крім всього іншого, і ситуацію в Туреччині, і той же, та ж ісламська держава може вибірково боротися або проти Асада, або проти поміркованої опозиції. А доступ до цієї поміркованої опозиції, логістичний, наприклад, збройний, теж достатньо складний. Тобто ситуація в Сирії надзвичайно складна, дуже проблематична. Ми попросили Аманду Пол, провідного аналітика Центру європейської політики з Брюсселя, вона, до речі, туркеня, прокоментувати її думку, думку її інституції стосовно того, чи справді можлива ескалація конфлікту у Сирії і активна участь військових Російської Федерації у сирійському конфлікті. Слухаємо. Я буду здивована, якщо російські війська будуть активно залучені до військових дій у Сирії проти тероризму. Тому що пройде небагато часу, поки когось з представників російської армії буде вбито, або ж, можливо, комусь відріжуть голову у традиційному для ісламської держави стилі. Я не думаю, що такий розвиток подій добре сприймуть самі росіяни. В той же час, очевидно, що на сьогодні режим Башара Асада у різних формах підтримується і іншими військовими силами, наприклад, Іраном. Тому я не можу поки що уявити, що Росія може так швидко долучитися до конфлікту. Знаєте, стати частиною конфлікту можна швидко, а от знайти вихід із нього значно складніше. І наслідки можуть бути дуже складними. Повертаємось до студії «П'ятого каналу». Наріч, ось Аманда Пол каже, що вона не вірить, що можлива ескалація з присутності військ Російської Федерації. Величезна кількість ЗМІ пише про те, що можливо. А ви якої думки? Аманда Пол – чудовий аналітик. Вона ще 10 років тому попереджала наполегливу українську політичну еліту про те, що Росія хоче захопити Крим.
Але Аманда Пол ніколи би собі не уявила, що російські війська безпосередньо увійдуть на територію України в районі Донецької і Луганської областей. Тому говорити ніколи в політиці я би не став. Хоча в даному випадку я з нею згоден, навряд чи Російська Федерація захоче безпосередньо воювати на землі, як то кажуть. З іншого боку, постачання запасних частин, якихось озброєнь, логістична допомога, а головне – розвідувальна інформація. Супутники, літаки, розвідники і все таке інше – це цілком можливо. І тому, власне, за даними російських, між іншим, джерел, вже зараз в Тартусі перебуває рота морських піхотинців, які приплили туди з міста Севастополь, з території України. І ось тут справді цікаво. Виходить, що картинка така. Жив собі, поживав Тартус, військова база. Там була певна кількість контингенту Російської Федерації. 10 душ. 10 душ. Велика кількість російських військових експертів допомагала Башару Асаду, його режиму, воювати. Росія досить давно ще з радянських часів поставляла туди зброю і техніку. І ось на сьогодні начебто з'явилася інформація про те, що збільшилася кількість присутності військових у Сирії. Ось це така картинка. Угу. Правильно ми розуміємо? Правильно ми розуміємо. Я би хотів нагадати епізод із колишньої Югославської війни. Здається, це було в червні 99-го року, коли вирішувалося, що робити з Косово. Рота чи батальйон, я вже не пам'ятаю точно, але 200 чоловік, тобто та ж сама рота. Раптом вийшла рота контингенту російських збройних сил, зробила марш-бросок на аеропорт Слатіна біля Пріштини і захопила його. І коли туди, за домовленістю, досягнутою раніше, прийшли британські і американські війська, виявилося, що там вже майорить триколор. Тобто рота небагато, але рота може зіграти дуже велику роль. До речі, вивели вони звідти цю роту тільки аж через 4 роки. Андрій Іванович, а на сам кінець, ваш короткий прогноз на, можливо, найближчі тижні? Сполучені Штати будуть намагатися домовитися з Російською Федерацією, що робити з Сирією. Навряд чи в них щось вийде, але в усякому разі може бути так, що буде якимось чином здійснюватися хоча б обмін розвідувальною інформацією, як боротися з Ісламською державою. Для того, щоб це не позначилося на Україні. Для того, щоб це не позначилося на Україні, потрібно насамперед продовжувати процес мінських домовленостей, вимагати виконання тих пунктів домовленості, які не виконує зараз Російська Федерація, і надзвичайно потужно, сильно і конкретно зміцнювати наші збройні сили в цілому. Я не маю на увазі там лінію оборони на Донбасі чи ще що. Українські збройні сили повинні бути такі ж, як польські, румунські і краще, ніж італійські. Тоді буде результат. Андрій Іванович, я вам дуже дякую, що ви завітали до нас у гості, стали частиною програми про геополітику. Ми, звичайно, будемо стежити за розвитком подій у Сирії і очікуємо на Генасамблею ООН в тому числі. Я вам ще раз дуже дякую. Ми з нашими глядачами будемо продовжувати. Зараз ви дізнаєтеся, що ще відбулося у світі за цей тиждень з дайджесту головних подій. Король Саудівської Аравії вперше після отримання престолу відвідав Вашингтон, де зустрівся з Бараком Обамою. Метою візиту стало покращення стосунків між двома державами, які погіршилися у світлі домовленості з Іраном стосовно ядерної програми. Подібні рухи в бік потепління відносин з Іраном та зняття з нього санкцій викликає занепокоєння в арабських країн. Місцеві лідери бояться, що це може призвести до зростання впливу Тегерану та подальшу дестабілізацію ситуації в регіоні. У Гватемалі вибирають нового президента. Після відставки Ото Моліни через підозру в корупції країна залишилася без очільника. Разом з ним арештували й віце-президента Роксата Малдеті. Розчарування в офіційних державних інститутах в країні сягнуло небувалих висот. Гватемальці вирішили показати, що чекають на нові обличчя в політиці. Саме завдяки цій втомленості суспільства Джиммі Моралес, комік, що колись грав ковбоя в місцевих театрах, став лідером передвиборчої гонки. Окрім того, Моралес також відомий як член націоналістичної партії «Фронт національної конвергенції». Його найближчий суперник – відомий місцевий мільйонер Мануель Бальдізон. Втім, по прогнозам експертів, жоден з кандидатів не отримає більше 50% голосів у першому турі, тому можна прогнозувати посилення передвиборчої боротьби у другому.
повстанці робітничої партії Курдистану підірвали бомби у провінції Хакарі на сході. Бомби затонували біля двох військових транспортів, що патрулювали містечко Дагліка. Внаслідок вибуху 16 солдатів загинули, 6 отримали важкі поранення. Президент Туреччини Реджеп Ердоган пообіцяв жорстоко відреагувати на подібні злочини та співчуває сім'ям загиблих. Тільки за останні місяці жертвами повстанців робітничої партії, що виступають за автономію Курдської області Туреччини, стало більше як 60 турецьких військових. У Ємені знову загострення конфлікту. Близько 20 індійців, викрадачів палива, загинули під час авіаудару в Єменському аеропорту. За словами місцевого рибалки, в місцевості все збільшується кількість військових арабської коаліції, що веде війну проти бойовиків хуситів. Цю інформацію підтверджує інформаційна агенція Аль-Джазіра, яка повідомляє про 10 тисяч військових коаліцій на території Ємену. Нагадаємо, що за даними хуситського телеканалу Саба, тільки з початку цього тижня внаслідок бомбардувань загинуло близько 30 мирних жителів. Офіційні канали арабської коаліції не підтверджують цю інформацію. У Молдові продовжуються антиурядові демонстрації. Акції протесту, яка розпочала громадська платформа «Гідність і правда», продовжує нарощувати силу. Зараз на головній площі країни постійно перебувають декілька сот протестувальників, які поставили владі ультиматум – побороти корупцію. Останньою краплею стало повідомлення про виведення мільярда євро з державної скарбниці в офшори місцевими олігархами. Ми стежимо за розвитком подій. Повертаємось до студії «П'ятого каналу». Це Андрій Сусленко і «Геополітика». Минулого тижня ми говорили про міграційну кризу в Європейському Союзі. За тиждень відбувся розвиток подій у цій кризі. Німеччина вирішила прийняти не менше, ніж 500 тисяч осіб на рік. Британці – не більше, ніж 20 тисяч за 5 років. Польща точно зголосилася на 22 тисячі біженців на рік. Данія заохочує біженців взагалі залишатися вдома. Там радикалізуються праві сили. Усі очікують на 14 вересня, адже тоді можна буде очікувати вже і на політичне вирішення проблеми. Нагадую, що 350 тисяч біженців з початку року вже приїхали до Європи, і більше ніж 100 тисяч осіб зараз знаходиться на кордонах Європи. Кожен, як може, допомагає мігрантам в Європейському Союзі. І саме зараз час перейти до рубрики «Герой тижня», яким став прем'єр-міністр Фінляндії Юха Сіпіля, який зголосився прийняти біженців у себе вдома. До речі, важливо сказати, що Фінляндія загалом вирішила прийняти не менше, ніж 30 тисяч осіб на рік у себе в країні. Далі ми продовжимо з рубрикою «Антигерой тижня». Цього разу було досить просто визначитися. Героїнею стала Петра Лазла. Це угорська журналістка, яка себе абсолютно ганебно повела на кордоні Сербії та Угорщини. Зараз на відео ви бачите, яким чином вона зустрічала мігрантів. Ми бачимо, що вона ставить і підніжки, а також ще й ногами б'є бідних дітей і жінок-мігрантів. Така поведінка, звичайно, негідна професійного журналіста та взагалі будь-якої людини. І цю жінку звільнили відразу, як тільки це відео з'явилося в інтернеті. Далі ми продовжимо з рубрикою «Дивина тижня». Сьогодні це справді диво тижня. Дивом стала королева Єлизавета ІІ, яка керує Британією вже з 1952 року. І офіційно в четвер вона стала королевою, яка найдовше знаходиться на британському троні. За цей час, 52 року, вона пережила 12 прем'єр-міністрів Британії, 12 президентів Сполучених Штатів Америки, 11 лідерів Радянського Союзу, ну а також 7 римських пап. Хай живе королева! І на цій королівській ноті ми завершуємо цей випуск «Геополітики». Мене звати Андрій Сусленко. Ми з вами побачимось рівно за тиждень у суботу 20.10 на 5-му.